раніше у серіалі. Роман? Це тобі? Поїхали додому. Повечеряємо разом, а? Якщо твій колишній її тебе образить, я... Не образить. Що сталося? Тато привів судових виконавців. Сказав, що всі речі його. Що? Я хочу, щоб ти не ліз більш до Олени. А ти хто? Її новий коханець? Знайшла собі захисничка? Мені потрібна твоя допомога. Юля потрапила в біду. Жалечу. Твою дочку викрали і мало не вбили через твою роботу. Я тебе завжди зможу знайти, якщо ти будеш ображати Олену. Кожного разу ти рятуєш мене, рятуєш Юлю. Я давно хотіла тобі сказати. Я теж давно хотів тобі сказати. Артем? Привіт. Ти мене не впізнаєш? Поліна Іванченко, ми з тобою вчилися до 8 класу. Ти дуже змінилась, Поліна. А ти вже закриваєш пошту? Я ось хотіла посилку відправити. На жаль, вже нікого немає. Зовсім нікого немає? Mm-mm. Ну, це... Добре. Молодець. Ну що, Артемка, тепер побачимо, хто із нас скунс. Немає в мене ключів від пошти. Я вчора пішла трошки раніше. З роботи. А ключі Артема Борисовича залишила. Всім привіт. Що з обличчям Довгополи? Що сталося? А бус мій де? Хто його міг взяти до початку робочого дня? Я його залишив вчора тут. Не смикай, там зачинено. І Артему Борисовичу я теж дзвонив. Не відповідає. Так, слухаю. Артем Борисович, з вами все гаразд? В нас проблеми. Зник бус Андрія, і він вже збирається поліцію викликати. І ми не можемо відкрити відділення. Робочий день вже починається за 10 хвилин. Мілана, не треба поліцію. Я в бусі Андрія. Ніяк не можу знайти ключі запалювання. Мабуть, загубив. Ага, зараз. Андрій, Артем Борисович в твоєму бусі не може знайти ключі запалювання. Що робити? Запасний в бардачку. Ага. Артем Борисович, запасний ключ у бардачку. Все, знайшов. Скоро буду. Дуже дивно. Скунсомобіль? Це що за ідіотські жарти? Та де він добрий? День це. Лесі зовсім погано. Другий день від болю майже не спить, онученька моя. Де взяти гроші на операцію? Ми вже просимо всіх знайомих. Лишилося зібрати ще 20 тисяч. Може, прийшлеш трохи грошей? Я все поверну. Дякую тобі, подруга. Бувай, до побачення. Добрий день, Зінаїда Михайлівна. Важка у вас сумка.
Я спитати хотів, може ми з Денисом можемо вам якось допомогти? Не треба нам вашої допомоги. Ні від тебе, ні від твого брата-бандита. Я його вчила людиною бути, а він школу кинув. Та ти за ним слідом. Ти чому школу кинув? Є обставини. Обставини. Знаю я ваші обставини. Сядеш і все життя собі скалічиш. А життя не чернетка. Начисто потім не перепишеш. Додому, швидко. Робота чекає. Що ж сталося? Я не знаю. Ну що, як там себе Юля почуває після вчорашніх подій? Добре. Лікарі сказали, серйозних пошкоджень немає. Я вчора не встигла тобі сказати. Я теж хотів. Доброго ранку. Доброго. Так ось дивився. Чому пошта ще досі не працює? З технічних причин. Ми відкриємося з хвилини на хвилину. Угу. Ну, це неподобство, я скаржитися буду. Новини бачили? Вчора невідомі на машині з зображенням скунса пограбували ювелірну крамницю. Поліція приїхала майже одразу, але вони вже встигли втікти. Оце пощастило людям. Кому пощастило? Нам пощастило. Артем приїхав і буст твій привіз. Ну, нарешті! Доброго ранку, Артем Борисович. Доброго ранку. Так, активніше завантажити. Мені потрібні гроші. Мілана, я що, вчора ввечері в тебе гроші позичав? Ні. Ви маєте дати мені дрібні гроші для розміну касу. Мені немає чим решту давати. А, зараз. Угу. Добре. Дивна посилка. Адреси немає, прізвища немає. Ні відправника, ні отримувача. Так це ж посилка Поліни. Вона вчора ввечері приходила, хотіла її відправити, але запізнилася на пошту. А хто така Поліна? Моя однокласниця. Але я нічого не пам'ятаю. Тільки те, як вона підійшла до мене, коли я зачиняв відділення. А вранці я знайшов посилку в нашому бусі. А що ви далі робили? Куди пішли? Чим займалися? Тобі не здається, Мілана, що це питання не тактовне? Все, тримай дрібні гроші і йди на своє робоче місце. Я була про вас кращої думки. Посилки завантажені, можна їхати. Добре. Андрій, у мене до тебе особисте прохання. Цю посилку мені вчора принесла моя колишня однокласниця Поліна. І просила її відправити. Але, здається, я десь загубив адресу отримувача. А, ну, тоді зрозуміло, чому містер Правильність запізнився на роботу. Слухайте, не простіше подзвонити Поліні і дізнатися всі реквізити. Не знаю номера Поліни, а у соцмережах її знайти не зміг. Вона пішла зі школи після 8 класу, і ніхто не знає, що з нею сталося. Я подзвонив колишній старості, і вона згадала вулицю та будинок Поліни. Ось я записав. Ну, будь ласка, допоможи мені. Я віддячу. Ти можеш взяти один відгул у будь-який час. Два відгули.
Домовились, два відгули. Знайду я твою Поліну. Точка номер 12. Пам'ятаєш, де це? Пам'ятаю. Зробиш там закладку дурі? Торчок вже скинув бабки. Чекає смс з координатами точки. І воруши копитами, тому що в нього вже ломка. Слухай, я тут подумав і вирішив зав'язати. Що ти вирішив? Я хочу зав'язати з наркотиками. Закінчити школу, піти в бурсу, потім почну працювати. Я хочу жити чесно. Я не хочу поламати своє життя. Ти хочеш жити за копійки, як мама? Мама була хороша. Мама була! Тепер її немає. Вона померла. Я твій єдиний офіційний опікун. І ти будеш робити те, що я тобі скажу. А якщо тобі щось не подобається, вперед, в дитячий будинок. Так. Готуй гроші. Сьогодні розрахуюсь, як обіцяв. Звичайно. Так. Звісно, це не питання. Зранку прервали. Слухай. Вибач, потім договоримо. Андрій, тобі подобається? Я не розумію. А я думаю, чого він мене постійно відштовхує? А в нього колега симпатична. А чого ж ти, колега, не хапаєш такого гарного чоловіка, якщо він тобі подобається? Я не зобов'язана вам нічого пояснити. А може, ти як собака на сіні, га? І сама не з'їси, іншим не даси? Ти б вже краще визначалася чи що. А можливо, ліпше просто відійди у біки. Не заважай нам з Андрієм. Розбирайтеся з Андрієм самі. І не втягуйте мене у свої стосунки. Привіт. Привіт. Прийшла подивитись на моє горе. Ого. Що за горе з самого ранку? Знову Артем Борисович образив. Образив? Він зраджує мене з якоюсь Поліною. От розводник. Тобі потрібне негайне психологічне розвантаження. Це як? Коли мене хтось дістає, я беру його фотографію і висловлюю йому все, що я про нього думаю, в обличчя. Дуже заспокоює. Точно. Знайду фото Артема, як висловлю йому. Давай, я потім тебе наберу. Угу. Одержувач Зінаїда Михайлівна Когут. Але ви обов'язково кажіть, що посилка для Лесі. Угу. Добре. Дякую. Сергій, засранець.
Я знайшов Поліну, але вона сказала, що ніяких посилок не віддавала і взагалі з тобою не бачилася ще зі школи. Не може бути. Я вмовив її сфотографуватися, зараз прийшли тобі фото. Та чекай. Це вона віддавала посилку вчора? На фото, що ти надіслав? Так, це Поліна. Я її побачив і відразу впізнав. Вона зі школи не дуже змінилась. Але це не та жінка, яка вчора приносила посилку. Я нічого не розумію. Навіщо незнайомій жінці видавати себе за мою однокласницю? Ну, можливо, хотіла тебе пограбувати. Гроші в тебе на місці? Гаманець на місці, гроші, документи в порядку. Я знайшов вранці на столі посилку. Значить, я повертався вчора на пошту. Але навіщо і що я тут робив? Так, а якщо твоя липова однокласниця націлилася на сейф у кабінеті? Я сьогодні видавав Мілані дрібні гроші. В сейфі все на місці. Ну, тоді не знаю. Може, просто в тебе закохана? А посилка? Що в ній? Подивлюся, придзвоню. Колись ти взяв гроші? Які гроші? Ти навіть не уявляєш, чиї це гроші. Нас у цемент закатають, якщо я сьогодні не розрахуюся. Це серйозні люди, вони жартувати не будуть. Я не знаю, де вони. Тільки не бий мене! Я питаю, куди ти дів гроші? Де вони? Кажи! Де? Чіте! Припиніть, Біко! Негайно припиніть! Я б вам радив не лізти в чужі справи, щоб не нажити собі проблем. Я ваших погроз не боюся. Я поліцію викликаю. Поліція? Навіщо поліція? Нічого не відбулося. Правда, Сергію? Адже нічого не сталося? Нічого не сталося. У тебе година, щоб повернути гроші. Я пізнала тебе. Ми на пошті бачилися. Ти посилку сьогодні відправляв. За що він тебе так? Чого ви лізете? Займайтеся своїми справами. Дайте мені спокій! Ну ось, тепер ти не лялька, ти Артем. Вирішив зрадити мене з якоюсь Поліною. Ось тобі, ось тобі. Відчуваєш, як воно мені, наче ножем у серце? Алло? Мілана, як справи? Олічка, дякую за пораду. Справді допомагає. Кілька ударів ножем у серце Артема і нерви в порядку. Ти вдарила Артема ножем? Угу. Канцелярським ножем. Тільки от не Артема, а його опудала. Але мені справді стало легше. О, рада за тебе. Сподіваюсь, ти не забобонна, не віриш? Ось ці дурниці типу вуду, ну і всякі таке інше. Що через ляльку чи зображення людини можна їй самі нашкодити. А що, справді можна? Алло? Мілана? Алло? Так, слухаю. Мене хочуть чути. Із центрального офісу? Так, з'єднуйте. Поліція перевіряє усі поштові машини? Навіщо? У зв'язку з пограбуванням ювелірного магазину? А машина з дивною наклейкою? Ясно. Так, добре. Нічого не пам'ятаю. Так, що ще? Стривай. Вранці на машині була дивна наклейка. Невже? О, не може цього бути. Артем Борисович, що сталося? Серце схопило.
Давайте я викличу швидко. Мілана, не треба нікого викликати. Іди на своє робоче місце і не відволікай мене. Добрий день. Добрий день. Вам посилка на ім'я Зінаїди Михайлівни Когут. Проходьте. Ось. Але просила уточнити, що посилка для Лесі. Дивно. Ми не чекаємо ні від кого посилки. Хіба хтось із знайомих Лесі вирішив зробити їй подарунок? Хороші емоції будуть зараз дуже до речі. Так, ой, де мої окуляри? Зараз розберемося, хто це хотів порадувати нашу Лесю. Зараз я окуляри принесу. Ти, мабуть, Леся? У мене для тебе посилка. Але від кого? У мене нікого нема, окрім бабусі Зіни. Тато і мама загинули в аварії. А я тепер в інвалідному кріслі. Мені дуже шкода. Нічого. Це ж не ви були за кермом цієї машини. Лесі потрібна заміна колінного зубу. Але все таке хороше. Ой, ну що ж, ой, задурили ми вам голову. Де мені треба розписатись? Ось тут, будь ласка. Від якого Сергія Іваненка? Невже від нього мого учня? Леся, швидко поверни гроші і не смій до них торкатися. Нічого не розумію. Це брудні гроші, бандитські. Візьмеш їх і потрапиш у біду. Ні, забирайте вашу посилку і повертайте її туди, звідки привезли. До побачення. До побачення. Нарешті подзвонив. Що в посилці? Дурниці. Сміття. Здається, я зрозумів, навіщо липова однокласниця напоїла мене, щоб отримати на ніч поштову машину. Цікава версія. Мені не до жартів. Вранці я здер з машини наклейку з намальованим скунсом. Вона повинна бути в багажнику машини. Ти чув про пограбування ювелірного магазину? Так, Генка показував відео зі стрічки новин. Там теж була машина з наклейкою. Ну, тоді у тебе серйозні проблеми. Тому що машину можна відстежити за камерами спостереження. Спробуй пригадати, що тебе може пов'язувати з липовою однокласницею і грабіжниками. У мене немає друзів у світі криміналу. Але ж вони звернулися до тебе не випадково. Знали, де знайти, з ким навчався, хто однокласники. Точно. У мене був однокласник. Льонька Скунс. Я його так... Усі його в класі так називали. Смерділо від нього постійно. Він недавно вийшов з тюрми. Я не знаю, де він зараз може перебувати, але я точно пам'ятаю адресу його батьків. Слухай, скинь мені його адресу і телефон. І непогано було б отримати фото цього Льоньки Скунса. Фото його в мене немає. Але я можу знайти його у соцмережах. І тобі потім скинути. Добре. У мене ще дві доставки, а тоді я навідую його.
Мілан, привіт. У мене проблема. Зінаїда Когут розписалася за отримання, але відмовилася брати посилку. Яку посилку? Відправник номера свого телефону не вказав. Всі! Стояти! Алло! Олена, що сталося? Алло! А тепер тим краще сховати від гріха подалі. Гей, ти будеш ще машинам під колеса кидатися, я тобі сам синців додам для розуму. Це ж Сергій, брат Дениса. Та він спеціально під машину кинувся, щоб потім мене на компенсацію розвести. Не вийди, я не лох. І вам не раджу плутуватись. Артем, тут до тебе. Добрий день, Артем Борисович. Я розслідую справу про пограбування ювелірного магазину. У мене є ухвала суду на обшук вашого службового буса. Хто з ваших експедиторів їздить на цій машині? Андрій Андрійович Довгополий. А чому вас цікавить саме ця машина? Єдиний фургон, який після пограбування проїжджав через поліцейський кордон, це машина пошти. Свідки не запам'ятали номер машини, тому ми перевіряємо всі поштові буси. Мені здається, саме на нашому бусі грабіжники зникли. Он як? А звідки у вас така інформація? Річ в тому, що вчора, коли я закривав відділення, до мене підійшла дівчина, яка видала себе за мою колишню однокласницю. Схоже, саме ця дівчина і вкрала службову машину. Я боюсь, що ваша історія звучить дуже неправдоподібно. Ви прикриваєте вашого експедитора. Я буду оголошувати машину в розшук. Стривайте, давайте подзвонимо Андрію, і він підтвердить кожне моє слово. А ось дзвонити нікому не треба. Ви хочете попередити Андрія про візит поліції, щоб він встиг знищити всі докази? Не вийде. Я затримую вас до з'ясування. На вихід. Працюємо! А куди це Артема повели? Кепські справи. Артема затримали. До з'ясування. До з'ясування чого? Звідки я знаю? Закриють брата в тісній камері з залізними дверима. Мама цього не витримає. В тісній камері, кажеш? З залізними дверима? Мені треба. Алло, Оля, біда. Здається, я все зіпсувала. Розумію, навіщо красти свою посилку? Я хотів її повернути назад. Якщо вже Зінаїда Михайлівна відмовилась від грошей, треба їх брату повернути. Просто я хотів, щоб Лесі зробила операцію. Як вона грає, мені дуже сподобалось. Потім я дізнався, що через травму коліна вона сидить в інвалідному кріслі. І якщо не зроблять операцію, то взагалі не зможе ходити. А мені прикро, розумієте, це несправедливо. Гарна, талановита дівчинка не зможе ходити, коли інші витрачають купу грошей на всіляку гидоту, на наркоту. То це ці гроші ти вкрав?
Мій брат заробив їх нечесно. А вкрасти нечесно зароблені гроші, тим паче для хорошої справи, це й не крадіжка зовсім. Які би гроші не були, красти не можна. Хіба я маю вибір? Денис мій опікун. Що я можу? Якщо ти не хочеш жити зі старшим братом, я тобі допоможу. Є спеціальні програми для підлітків, навчання з проживанням і можливість підробляти. Я на все готовий, аби лише втекти від Дениса. Добре, отже, гроші на пошту повертати не треба. Віддай їх Денису. Якщо я поверну гроші Денису, то як я допоможу Лесі? Я згодна з Зінаїдою Михайлівною. Від нечистих грошей добра не буде. А кошти ми зберемо через інтернет. Моя дочка Юля все організує. Відео можна показати, яке я зняв на свій телефон. Чудова ідея про відео. Це приверне увагу людей. То що? Повертаємо гроші і починаємо збір коштів? Домовились. Привіт, Сергій Іванович. А ти знаєш, що тебе розшукують за підозрою у співучасті в пограбуванні ювелірного магазину? Як вже? Швидко працюєте. Я тебе давно знаю і не вірю в твою причетність. Тому прошу тебе як друга, будь ласка, негайно приїдь у відділок і дай свідчення. Схоже, я знайшов підозрюваних у пограбуванні, але вони, здається, намагаються втікти. Висилай наряд. Давай адресу. Вулиця Транспортна, 17. Я спробую їх затримати. Це та ж сама машина. Мабуть, поліція. Це не поліція. Менти так не працюють. Вони б нас на землі розклали. Та й не могли вони так швидко нас знайти. Тим паче ти Артемчику таку дозу наркоти вколола, що він прийде до тями тільки у в'язниці. 10 років він в школі знущався з мене. Обзивав скунсом. Принижував мене. Таке не можна прощати. Нехай тепер посидить у тюрязі і подумає над своєю поведінкою. Сиди тихо, я зараз. Командир, що таке? Та щось двигун забарахлив. Так, я в машинах січу без базару. Давай гляну, що там у тебе. Та ні, він на гарантії, ще гарантія злетить. З мене хазяїн три шкури зніме. Та я акуратно. Одним оком. Ніхто не просіче. Ні-ні, хай стоїть. Я зараз евакуатор викличу. Заберуть. Щось ти мутиш, дядько? А ну прибирай свою старантайку з дороги. Я вдарила це опудало ножем, і у справжнього Артема розболілося серце. Я сховала це опудало в шафці, і Артема Борисовича забрала поліція. Мені вже страшно. Та отримавши таку владу над чоловіком, більшість жінок би раділа, а ти плачеш. Плачу, бо мені його шкода. Що мені з ним робити? Як його позбутися? Спали, а краще закопай. Я не можу так з Артемом. Краще я його приголублю. Юль, привіт. Що робиш? Привіт, Гліб. Шукала уже вні меблі, тому що у нас в квартирі пусто, як у спортзалі. Але подзвонила мама, попросила організувати збір коштів для дівчинки. Їй потрібна операція на коліні після аварії. У вас самих повна проблема. Ви знаходите час допомагати іншим? Мені здається, це
Непогано. Та й дівчинку шкода, вона талановита, на скрипці гарно грає. Я зрозумів. Ну, відправ мені посилання на збір коштів. Я допоможу, чим зможу, розкидую по пабліках і форумах, та й сам знайду трохи грошей. Добре, скину. Слухай, як ти ставишся до побачень? Ми, здається, з тобою вже про це говорили. Ніяких побачень. Я не про нас з тобою кажу, я кажу про побачення для наших батьків. Ти ж розумієш, мій тато, твоя мама, вони ж самі ніколи не наважаться. Тато так точно, я його знаю. Я не обіцяю, що зможу повпливати на маму, але я обдумую твою пропозицію. Брат! Я так хвилювався. Ну кажи, хто тебе підставив? Льонька. Однокласник мій. Льонька Скунс? Більше його так не називай. Чого? Ти ж сам йому це прізвисько придумав. Ще тоді вся школа реготала. Я був молодий, дурний. Я ж не знав, що це настільки його зачепить. Він так сильно злився на мене, що спланував цілу помсту. Навіщо я тільки дразнив його? До речі, подумай, як ти поводишся з Міланою. Остерігайся її. Вона сьогодні якась дивна. Приємні новини. Дозволите пройти? Ми зібрали необхідну суму на операцію вашої внуки. Господи. Ні. Цього не може бути. Леся, привіт. Привіт. Лесечка, Леся. Ти тільки не хвилюйся. Леся, рідна, тут у нас є гроші. І ти скоро зможеш ходити. Як? Звідки ці гроші? Моя дочка Юля організувала збір коштів в інтернеті. Не повіриш, гроші зібрали всього за декілька годин. І все завдяки одному відео. Я навіть не знаю, як вам дякувати. Сергію дякувати треба. Знаєш, ти тепер дуже популярна в інтернеті. Схоже, я помилилася щодо тебе, Сергію. Ти зовсім не схожа на свого брата, який усьому бачить тільки вигоду. Ти пробач мені. Я зайшов попрощатися. Поїду вчитися в інтернат, в інше місто. У мене там родичі. Спробую змінити своє життя. А ми зможемо з тобою зідзвонюватися і бачитися? Якщо твоя бабуся не проти... Не буду, не буду. Ходімо пити чай. Я пиріжків напекла. Ти залишайся, а мені вже час додому до доньки. Ну, будьте щасливі. Артем Борисович, я так рада вас бачити. Мілана, що ти робиш у моєму кабінеті за моїм робочим столом? Я нічого, а я вам касу за день принесла і звіт. А це що за народна творчість? Антистрес. Рекомендую. Якщо вас сильно хтось допік, треба взяти щось гостреньке і заштрикнути у серцевину антистресу. Що сталося? Та нічого не сталося, Мілана! І не роби такі великі очі, я вже втомився від твоїх вистав! Це ще хто тут вистави влаштовує?
Це ж моє фото. Мілана! Мілана! Я чекав тебе. Хочу провести тебе додому і поговорити. Не треба мене проводжати. Мені здається, у тебе і без мене є гідна кандидатура, на яку ти можеш витрачати свій час. Я не розумію. І взагалі всім буде краще, якщо надалі ми не будемо переходити межі професійних стосунків. Знову зробив не так. Ліп, ти вдома? Так. Будеш мюслі. Повно вітамінів, всіляких корисностей. Ну, хіба це нормальна вечеря для чоловіка? Постривай, зараз приготую нормальну вечерю. Посмажу яйця. Краще було б тобі не ігнорувати ту свою знайому з котлетами. Була б тобі вечеря, яку любиш. Щоб побудувати стосунки з жінкою, одних, бач, одних котлет замало. Та й мюслі тут не допоможуть. Слухай, татко, ти знаєш, я вже давно не маленький, прекрасно все розумію. Досить вже тобі бути самим. Ні, правда, запроси когось на побачення. Зроби рішучий крок. Рішучі кроки я робив, коли ви мене служив і людей рятував. Які можуть бути рішучі кроки, якщо йдеться про особисті стосунки? Я що, в 5 класі? В моєму віці вже за косичку не смикнеш і за одну парту не сядеш. Дарма ти не віриш у себе. Щоб ти знав, тато, жінки люблять упевнених в собі чоловіків. Ти ще будеш мені розповідати, яких чоловіків жінки люблять? Молоко витри. Це від мюслі. Від мюслі. А як же вечеря? Це щось, апетит зник. Алло. Привіт, це знову я. Слухай, ти подумала про мою пропозицію? Про те, щоб влаштувати побачення для наших батьків. А, ой, слухай, я не можу зараз говорити. Давай потім передзвоню. Та дзвонив? Друг. Дрібниці, нічого тривного. Зараз перепочину трошки і щось приготую. Дрібниці, ми бутербродами нормально повечеряємо. Давай краще меблі подивимось. Я дещо знайшла в інтернеті, часу дарма не гаяла. Ти у мене молодець. Сьогодні я так допомогла зі збором коштів. Ти б бачила, яка щаслива була та дівчинка, якій вдалося гроші зібрати на операцію. Без тебе в мене б нічого не вийшло. Ну що, подивимось? Подивимось. Люди казали, ти мені можеш допомогти. Мені потрібен тротил. А люди тобі сказали, що я працюю тільки тоді, коли гроші вперед. Це завдаток. Решта, як я отримую товар. Домовились. Чекай товар. Я не беру. Що довго поле. Скоро ти матимеш те, що заслужив. Дивіться далі. А де моя машина? Олена, а вона що тут робить? Ви хто така? Де Олена? Я ні в чому не винна. У вас будуть серйозні проблеми.